За парти із 1 серпня про те, що навчальний рік у закладах освіти може розпочатися на місяць раніше, в Україні заговорили після того, як парламент вніс низку змін до відповідного закону. Мовляв, в умовах воєнного стану таке рішення дозволить зекономити кошти під час опалювального сезону. Утім, наразі мова йде не так про школи, як університети і заклади профтехосвіти. Є думки, що це дозволить зекономити на енергоносіях та на газопостачанні в зимові місяці, якщо додати до зимових канікул ще місяць, скажімо, грудня. Так? Думки неоднозначні, ми бачимо багато інформації і від міністра освіти, що навчання все ж таки буде 1 вересня. Ну, чи то серпень, чи то вересень, а наше завдання – підготувати навчальні заклади до початку нового навчального року. І школи таки готуються. Кажуть, рік буде важким і вже нині пропрацьовують варіант будь-якого розвитку подій, у тому числі розпочати офлайн-навчання навіть в останній місяць літа. В організаційному плані проблем немає. Відпустки вчителів скоротили ще раніше, тож усі педагоги встигнуть повернутися до роботи. Більше болить питання безпеки дітей. Надійні бомбосховища в українських школах радше виняток із правил, тож нині у більшості закладів взялися облаштовувати укриття на випадок повітряної тривоги. У нас підвали великі, але там йдуть комунікації. Там йдуть комунікації для того, щоб, скажімо, в якійсь мірі підготувати їх цей, то треба то все вирізати, переносити, а це великі кошти, великі затрати. Але тим не менше, я все-таки знайшов можливість звільнити в одній, ну скажімо, в одному секторі частину підвалу для того, щоб перші класи, тому що я вважаю, що все-таки перші класи мали би початись навчатись у режимі офлайн. І зараз будемо туди проводити освітлення, робити нормальний доступ у плані сходових можливостей і так далі. І до 1 серпня ми це зробимо. Заховати учнів перших класів, діточок, на випадок такої небезпеки ми зможемо. У мерії запевняють, місць для навчання вистачить усім. З понеділка у школи та ліцеї міста вирушить спеціально створена комісія, щоб ретельно обстежити наявні там можливості для безпечного перебування учнів. Зараз ми маємо нові роз'яснення, згідно яких для сховку можна використовувати і перші поверхи, які не мають вікон, і, до прикладу, площу під сходинками тощо. Якщо ж немає ніякого варіанту, тобто не підвалу, не першого поверху без вікон, також дозволено використовувати пристосовані приміщення поряд, чи то, до прикладу, підвал монастиря, чи, можливо, якийсь підвал іншого приміщення. В кожному випадку протягом червня-липня ми обстежимо всі заклади, зробимо свої заклади. Включення, можливо, якісь приміщення потребуватимуть ремонту, а можливо, і ні. Крапку у цьому питанні має поставити Кабмін. Саме від рішення уряду нині залежить, коли і як українські школярі зможуть повернутися за парти. Між тим, освітяни сподіваються, навчальний рік у школах розпочнеться таки у вересні, як звикли і дорослі, і діти. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.